Доброго дня, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Tractor. Сьогодні на відогляді міні-трактор японського виробництва з кабіною Kubota GL 260. 26 кінських сил в комплекті з фрезою 1,60 м. Давайте знайомитись ближче із станом і комплектацією на дану модель. Почнемо із габаритних розмірів. Від кінця заднього колеса до передка 280 сантиметрів. Якщо захопити ще фрезу, отримаємо 370 сантиметрів. По колії, також часто запитуєте, по центрах зараз 105 сантиметрів, і при цьому колію можна розширити, отримаємо 135 сантиметрів. І при цьому ще диск є розборний. Агропросвіт 34 сантиметра, а висота кабіни рівно 2 метри. Ось такий має вигляд. Почнемо із передньої резини. Вона у нас ще японська. Розмір 7х16 з хорошим протектором. Задня резина також японська. 11,2х24. Так, заходимо в кабіну. Бачимо, як тут гарно все обшито. І на дверках. І тут ущільнювач. Зроблено все досить грамотно. Педалі всі підвісні, рівна підлога. Так, комплектація. Підсилювач керма у нас тут є. Реверс. Механічна коробка передач. І два рычага повищених, понижених передач. Це все разом дає нам 16 передач вперед та 16 передач назад. Також вал відбору має велику кількість швидкостей, а саме 4 швидкості вперед та одна швидкість назад. Цим речовим можна увімкнути задній привід, повний привід або функцію оберт на місці. Також на понижених передачах можна включити більш швидкий оберт на місці із автоматичним блокуванням заднього колеса. Такий режим називається AD. Тут у нас кран гідравліки і педаль блокування диференціалу. Сидіння збереглося ще рідне, в чудовому стані. Заглянемо під сидіння. Напрацювання в нього 988 мотогодин. Так, ну що ж, давайте зайдемо всередину. Ще познайомимося, що тут є зверху. Світло додаткове наперед-назад, дворники, пічка обдуву вперед або на лице. Ще тут додаткове світло при відкриванні дверей. Посадка тут дуже зручна, комфортна. Особливо приємний оцей матеріал, яким тут повністю все оббито. Кермо можна під себе відрегулювати. Так, ну з цим зрозуміло. Давайте ще покажу навісне обладнання. І тоді будемо заводити техніку. Так, фреза кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення. Також є трикутник для швидкосьому із автопопадачем кардану. Ще у нас тут є одразу фаркоп. Фреза оригінальна куботовська з робочою зоною 160 см. Показую стан ножів. Маємо також боковий гідроциліндр. Керування зараз покажу де. Це додаткове світло позаду та додаткове світло спереду. Так, ну що ж, давайте присядемо в цю кабінку ще раз і вже заведемо. Запалення, свіча нагрілась, потухла. Заводиться трактор легко. Сигнал працює. Із навісним обладнанням тут все досить просто. Трохи спрощений комп'ютер. Ось можемо. Це вікно можемо відкрити. Це вікно можемо провітрити. Дворники, звісно ж, працюють. Так, фреза опускаю. Трохи опустили. Перевіряємо ручне керування боковим циліндром. Вправо та вліво. Можемо включити плаваючий
і фреза автоматично вирівнюється. Також можемо задати, що під яким кутом наш плаваючий режим працював. Так, вимикаю плаваючий, з цим розібрались. Фреза вже опущена, давайте зразу включимо вал відбору потужності. І так, це у нас перша швидкість. Це у нас друга швидкість. Даю газку. Все тихо, стабільно. Давайте зразу вже максимально. Четверту. Вийду, покажу, як там працює. Бачимо, кардан працює, ножі працюють, тихо, стабільно. Чудова робота. Щоб вимкнути щеплення і в нейтральне положення. Ось так. Можу налаштувати під себе кермо. Фрезу піднімаємо, закрию заднє вікно. Ось так. Задній дворник також працює. Додаткове світло. Можу включити пічку. Дує теплом. Так, знімаємо з тормозу. Я вимкну, бо в кабіні і так жарко. Щеплення. Вибираємо передачу. Почнемо з першої. Вибираємо напрям руху. І поїхали. Перша передача. Друга. Третя. Четверта. Це у нас максимальна швидкість трактора. Так, повертаємось на майданчик. Акуратно. Так, вмикаємо першу передачу і давайте продемонструємо функцію оберт на місці. Просто надзвичайна маневреність. Кермо викрутив. І трактор крутиться навколо власної осі. І це ще не все. Вмикаю понижену передачу. Режим AD. Засвітилася додаткова лампочка. Передачу давайте трохи збільшимо. Викручуємо кермо. Трактор став ще більш маневреним. Заднє колесо ось ще трохи притормажує. Вмикаємо цей режим AD. Давайте поставимо трактор на місце. Вмикаємо понижену. До речі, цей рычаг це трохи понижена, а це набагато більш понижена. Давайте ще покажу вам мінімальну швидкість трактора. Реверс вперед. Ну, непогано, так? Так, вимикаємо в пониженні і повертаємось на наше місце. Реверс смикається дуже легко.
забули, щоб трактор нікуди не поїхав. Ось таким чином фіксуємо педаль тормозу. І йдемо дивитися, що в нас робиться під капотом. Знімаємо бокові кришки. Бачимо виклик трактора. Працює чисто. Трактор уже гарно прогрівся. Можемо перевірити на наявність картерних газів. Білого диму не виявлено. Клушник в чудовому стані. Бак ось перед панелью приборів. Глядемо на другу сторону. Попереду стоїть новий акумулятор. Ще зараз зніміть цю кришку. Включили це верхнє світло. Видно, що працює. Масляний фільтр, паливний фільтр, ось тут повітряний фільтр. Ми їх, звісно ж, замінили і масло двигуна також замінили. Якщо будете шукати номер двигуна в Куботи серії GEL, він ось тут. Тут залитий антифриз. Давайте дам трохи газу. Дуже чиста робота двигуна, рівно, тихенько, можу навіть показати. Ну прям ідеально працює. Так, глушиться трактор ключем. Ну що ж, давайте переходити до висновків. Думаю, зрозуміли, тракторець точно вартий уваги. 26 кінських сил, кабіна висотою 2 метра. На японській резині повністю прошитий салон з невеликим напрацюванням, на фрезіночі гарні, ну і комплектація добра, і ціна вас також приємно здивує. І давайте зразу по ціні тоді. Ось такий тракторець з безкоштовною доставкою вам додому за умови розрахунку на майданчику 12 500 умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, не гайте часу, скоріше телефонуйте на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. І обов'язково заїжджайте на тест-драйв у Вінницю або Одесу. Вам тут завжди раді. А ми очікуємо вас. До зустрічі!